Дороги – болюча тема для всіх, без винятку українців, і неважливо, це водій чи пішохід. Автошляхи, які сполучають населені пункти, до прикладу Хущини, розбиті, вкриті суцільними ямами. І вкрай потребують ремонту. Ситуація з дорогами у нас на Хущині, зокрема, така сама, як і по області, і по всій Україні, вона залишає бажати кращого. Багато із наших доріг інакше, як напрямками, не назвеш. Але хотів би все ж таки відмітити на сьогоднішній день тенденцію відносно покращення цієї ситуації. Автомобільна дорога національного значення Мукачево-Рогатин в межах Хуського району від шлагбауму неподалік Великої Купані до шлагбауму на переїзді Хуста, так звана Рокосівська траса, перетворюється на очах. Відновлюють її за кошти дорожнього експерименту. Як ви знаєте, із початку року Закарпаття було включено до митного експерименту. Закарпаття є однією з чотирьох областей, які фінансуються за рахунок надпланових надходжень по митниці. На сьогоднішній день ми можемо говорити про десятки мільйонів гривень, які спрямовані на ці цілі. Я хочу уточнити, це поточний середній ремонт. От автомобіль дороги Мукачево-Львів на цьому відрізку 54-й і перед Хустом 61-й кілометр, 7,3 кілометри. На теперішній час зроблено регенерацію повністю на цьому відрізку. І ще не завершили вирівнюючий шар з крупнозернистого асфальтобетону. Якщо у краї таки вдалося частково вирішити питання нестачі асфальту через будівництво асфальтобетонних заводів, як у Рокосові, то от із іншими матеріалами, а точніше з їхньою доставкою, наразі затримка. Відтак, коли наша знімальна група приїхала, техніка стояла, а дорожники в очікуванні, аби продовжити розпочати. Ми у поточному році відкрили потужний, новий, сучасний асфальтно-бетонний завод, який продукує до 200 тонн асфальту на годину. Проблема з подачею кам'яних матеріалів, проблема, ведеться робота з кар'єрами, і проблема з залізничними вагонами. Ремонт автомобільного шляху Н-09 повинен тривати упродовж 2 років. Однак дорожники вже прогнозують, що він затримається у часі. Причина – несвоєчасне фінансування і проблема доставки матеріалів. Протягнення цієї дороги по Закарпатській області 207 кілометрів. Це від Мукачева до Яблунецького перевалу. Вже цього року в нижньому шарі, зрівнюючи шарі по Рахівському району, фірма виконала 32,4 кілометри. Ну і тут на завершенні ще 7 кілометрів. Плануємо продовжити далі. Ну, а вже як буде погодні умови? Коли запрацює техніка і продовжиться роботи зі встелення дороги вирівнюючим шаром асфальтобетону, наразі питання. Якщо немає ніяких проблем, то ми в день можемо перекривати 700-800 метрів. У Рокосові селянам більше пощастило, і вони вже можуть проїхатися свіжо встеленою дорогою. А власне, таку преференцію рокосівчани отримали через свою, скажімо так, конструктивну позицію відносно інвестора, який шукав місце, де би розташувати от асфальтно-бетонний завод. Депутатський корпус із розумінням поставився, змонтували сучасний, повторюся, асфальтно-бетонний завод. Ну і, власне, на сьогоднішній день практично до завершення підходять ремонтні роботи з капітального ремонту центральних вулиць села Рокосово. Зокрема, мова про центральну дорогу, яка проходить майже через усе село і має протяжність більше 4 кілометрів. І про її капітальний ремонт вартістю 8 мільйонів гривень. Косівський сільський голова каже, що йшли до цього роками. Свого часу розробили проектно-кошторисну документацію, однак після постало питання, де взяти кошти безпосередньо на ремонт. Вартість цих робіт була 9 мільйонів 300 тисяч, згідно проектно-кошторисної документації. І зрозуміло, що з наших місцевих коштів, таких якби не мала сільська рада, ми звернулися до депутата обласного Білецького Мирослава Золотовича, до депутата Верховної Ради Валерія Валерійовича Лунченко, щоб з допомогою щось вишукати ці кошти. Кошти були виділені Кабінетом міністрів у серпні, після чого проведено тендер, і ціна зменшилася на цілий мільйон – до 8. Вже у вересні ремонтні роботи стартували. Більше як половина.
Ще дві неділі дістав, два тижні. Сьогодні освоєно більше 5 мільйонів державних коштів. Оцінити якість виконаних робіт дозволить час. Однак і сьогодні місцеві готові дати оцінку дорожньому ремонту. Дуже добре, що зробили нам дорогу, але тротуари, бо нам дуже треба. Діти самі ходити в школу не можуть, бо дуже рух великий. Роботу ж підрядники надалі продовжуватимуть. Однак врахувати прохання місцевих уже навряд зможуть. Власне, Рокусово має інші автошляхи, які відремонтувати було б не зайвим. Є у нас така дорога стратегічного значення, яка веде на село Вертеп наше. Ця дорога частенько використовується при паводках. Всі їдуть через Рокусово сюди, якщо там блоковано великі копання водою. Звернулися до служби автомобільних доріг, яка теж зробила проєктно-кошторисну документацію. Вартість цих робіт була 4 мільйона 300 тисяч. Проєкт був включений у цей регіональний розвиток громади. Кошти на дорогу, що веде до села Вертеп, виділили із фонду регіонального розвитку. За словами голови села, вже провели й тендерні процедури та приступили до виконання ремонтних робіт і цієї вулиці. Щодо комунальних доріг, то ситуація наступна. Зроблено ПКД, проєктно-кошторисна документація на вулицю Духновича вже. Зараз роблять коригування по вулиці Миру. І це все буде за кошти сільської ради. Там теж немала вартість. У Хуцькому районі загалом планують капітально відремонтувати ще кілька доріг до кінця року. Будуть завершено капітальний ремонт дороги Колочава-Буштино на ділянці біля Вільшанського водосховища протяжністю біля 2 кілометрів, які капітальний ремонт яких буде здійснюватися за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Окремо слід наголосити на тому, що значні суми субвенцій були перераховані нам із державного бюджету. Голова Хуцької РДА запевняє, цьогоріч почали роботу і на випередження, аби вже наступного року із дорожніми ремонтами не затягували і навесні вже стартували. На превеликий жаль, досить забюрократизована процедура із проведенням і тендерів, і тому подібне у підготовці до виконання робіт, що зумовило таку для нас проблему. Багато із оголошених тендерів відкривалися, і договори, по яким підписувалися вже фактично от в кінці теплого сезону. От тепер буквально кінець вересня, початок жовтня. І самі прекрасно усвідомлюємо, що за таких обставин вже фактично на носі зима. Ми не маємо можливості розпочинати відповідні роботи. Наступного року продовжить ремонт на автодорозі Мукачево-Рогатин на ділянках автошляхів Свалява-Довге-Липча та Синевир-Колочава-Буштино. Тендер оголошений по ділянці дороги Хуст-Долина через селище міського типу Міжгір'я. Там на сьогодні переможець не визначений через те, що інші фірми, які брали участь у тендері, оскаржили відповідні процедури до антимонопольного комітету. Але все ж на наступний рік, до початку теплого сезону, гадаю, що всі от бюрократичні перепони ми подолаємо і розпочнемо відповідні роботи і на цій ділянці. Дорожній ремонт у 2018-му таки має стати пріоритетним для влади, адже стратегічний план щодо цього вже розроблено, каже голова РДА. Виникає риторичне запитання, звідки кошти. Проєктом відповідним і внесено зміни до чинного законодавства з ініціативи Міністерства інфраструктури України, згідно яких в Україні з 1 січня 2018 року має запрацювати дорожній фонд, кошти з якого будуть акумулюватися частково в державному бюджеті, частково у обласному бюджеті, які будуть спрямовані виключно на будівництво, реконструкцію і експлуатаційне утримання доріг. За попередніми підрахунками і за прогнозами Кабінету міністрів і експертів, мова йде про додаткове надходження і використання на будівництво, ремонт і реконструкцію утримання доріг у 2018 році загалом по Україні в 30 мільярдів гривень. Закарпаття ж сподівається, що і наступного року урядовці залишать його серед областей, у яких дорожні ремонти фінансуватимуться за кошти митного експерименту. Таким чином дорожня ситуація у краї значно покращиться.